Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з художньої літератури та малювання. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року на дворі? Правильно, дітки, це зима. А що ви найбільше любите робити взимку? Які ви знаєте розваги? Так, і на санчатах можна покататися, і на ковзанах, і на лижах. А ще ми дуже з вами любимо ліпити сніговика. Давайте ми зараз з вами вивчимо за допомогою схеми віршика про снігову бабу. Ми прокинулися рано, бабу ліпимо старанно, поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є каструля і морквина, є мітла, відро, вуглина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі. Дітки, ви можете цей віршик вивчити за бажанням. А зараз я вам пропоную приступити до роботи малювання сніговика. Давайте пригадаємо, як виглядають сніговики. Так, дивіться уважно. Сніговик складається з трьох куль. Велика, менша і найменша. А ще у сніговика замість рук ще менші кулі. Також у сніговика є гудзики, оченятка, замість носика у нього морквинка, шапочка та шарфик. Для малювання нам з вами знадобиться пензлик один широкий, товстий, щоб було легше зафарбовувати, один тоненький, яким ми будемо малювати, водичка, фарби білого, червоного та чорного кольору, підставочка для пензликів, аркуш блакитного паперу і, звичайно ж, серветочки. Дітки, але спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Повторіть, будь ласка, за мною. Ми ходили погуляти, снігу кулі накатати, наліпили зразу три. Вийшов сніговик такий. Дітки, починаємо з вами малювати з самого великого круга. Беремо білу фарбу і малюємо самий великий круг. Потім ми намалюємо менший і ще менший. Зафарбовуємо, поглажуємо, притискаємо один до одного, ось так, накладаємо згори вниз. Так, і залишився найменший круг голова. Теж добре зафарбовуємо його. Так, тепер малюємо менші круги, це в нас руки. І теж їх зафарбовуємо. Одна рука і друга. Так. Прибираємо великий пензлик і беремо поменше, щоб намалювати відро. Так. Беремо червону фарбу, щоб малювати відерце. Так. Ось так. Догори трішечки звужується відерце. І теж його добре зафарбовуємо. Так, дітки, поки наш сніговичок висихає, ми не можемо намалювати йому ні гудзиків, ні шарфік, ні обличчя. Ми поки що намалюємо йому з вами мітлу, яку він тримає у руці. Тоненьку, тому що мітла товстою бути не гарна буде, якщо вона буде товста. Ось так він її тримає. Ось така гарна мітла. Так, в мене вже підсох наш сніговичок, і я йому намалювала оченятка. Зараз ми йому намалюємо гудзики.
чорною фарбою. Ротик червоною домалюємо його. Посмішку буде він у нас посміхатися. Так. І, звичайно, морквинку ми йому намалюємо. Так. Ось такий гарний сніговичок. А щоб наш сніговичок не змерз та ще й був дуже красивим, ми йому домалюємо шарфика. Червоним кольором ми йому шарфик намалюємо. Ось такий шарфик. Гарний шарфик у сніговичка. Дітки, за бажанням ви можете ще додати сніжку або дерева, або ще зробити сніговичків, намалювати поруч. До побачення, чекаю ваші роботи.